Доброго дня, друзі! Сьогодні для вас працюють Нікіта і Ангеліна. А разом це море позитива! Муз Ньюс! Чи знаєте ви, що в квітні в Україні відбудеться найекологічна акція року «Зробимо Україну чистою 2015»? Чому ми про неї згадали? Тому що до лав прибиральників і прибиральниць стануть відомі зірки. До волонтерів записалися Руслана, Світлана Таробарова, Олег Скрипка та Валерій Хатчишин. Уявляєте? Я одразу згадала слова відомого письменника. Встав зранку, умився, привів себе до ладу і приведи до ладу свою планету. А мені захотілося приєднатися до волонтерів і щось прибирати. А я згадала ще про одну яскраву акцію. Вона відбулась наприкінці минулого року. І тут наші артистки привели до ладу народне вбрання. Як це? Вони вдягалися в стародавні народні костюми. Це вбрання колись носили в різних куточках нашої країни. Здорово, давайте дивитися фото з проєкту «Щирі». Мені дуже сподобалось і дуже добре, що фото зібрали в календар задля того, щоб підтримати поранених солдатів. І наостанок ми хочемо розказати про ще одну акцію, просякнуту добром і пам'яттю. У Хмельницькому згадали Андрія Кузьменка, пісню Скрябіна «Мовчати». Посеред торгового центру заспівав хор. Зворушила акція. Правда? Так, дуже. Давайте пам'ятати добрих людей і все, що вони створили і залишили нам. Точно. Бережіть себе і до нової зустрічі. А для вас працювали Ангеліна і Нікіта. Па-па! Па-па!